це сучасний роботизований комплекс, який ми спробуємо застосовувати під час проведення розмінування звільнених територій на особливо небезпечних ділянках. Основні функції цього робота – це проведення дистанційної розвідки місцевості на наявність певних видів боєприпасів. Тобто, щоб одразу не відправляти сапера, тому що саме на Харківщині почастішали випадки виявлення російських протипіхотних мін ПОМ-3. Це новітнє озброєння, яке з 19-го року знаходиться на озброєнні армії РФ. Підходить людина, сейсмічний датчик цілі відчув крок людини на відстані до 15 метрів. Подається команда, спрацьовує детонатор і з корпуса самої міни на висоту 1-1,50 вистрибує касетний бойовий елемент, який має в собі велику кількість осколкових елементів та вибухову речовину. Вибухова речовина спрацьовує, тобто стається вибух, і в радіусі до 20 метрів суцільного ураження осколковими елементами, до 50 метрів загальний розльот осколків уламків. Тому, як один із варіантів вберегти життя та здоров'я сапера, це під'їхати для проведення розвідки на тих ділянках, де можливе застосування саме цих протипіхотних мін на роботі. Це перший експеримент. Наразі поки що в Україні ще ніхто не застосовував даного робота саме в роботі з протипіхотними мінами ПОМ-3. Саме на цій ділянці в місті Балаклея, перед позиціями, на яких розташовувалися війська РФ, весь ліс замінований в більшості саме цими протипіхотними мінами. З нами були проведені триденні курси з інструкторами зі Сполучених Штатів Америки. Ось, але для того, щоб опанувати будь-яку техніку, потрібно постійно практикуватися, тому наразі наш підрозділ якомога більше буде застосовувати цього робота для того, щоб здобути навички в практичному користуванні. Щоб зберегти життя, здоров'я сапера в умовах, коли застосовуються такі небезпечні протипіхотні міни, які реагують на підхід сапера, краще спочатку обстежити територію за допомогою квадрокоптера і візуально, за можливості, оглянути, чи є такі боєприпаси встановлені, чи їх немає. Тоді сапер вже розуміє, на яку небезпечну ділянку території він заходить і з чим він може зустрітися, з якими боєприпасами на цій ділянці. За даних роботів ми хочемо висловити велику подяку злученому українсько-американському допомоговому комітеті, директору його Нестору Зарічному, секретарю Мотрі Вотерс, а також всім українцям в Сполучених Штатах, які долучилися до збору коштів для закупки саме цієї техніки. Також Новій Пошті і їх директору Нова Пошта Глобал Юрію Бенетівському, який організував дуже швидко, надзвичайно швидко доставку зі Сполучених Штатів саме цих роботів в Україну. Ось також нічого не було б без нашого координатора проекту Олександра Кравченка, який допомагає не тільки підрозділам ДСНС України саперним, а Збройним силам, постійно присилає допомогу нашим військовим. Дякую. Ці роботи наразі нададуть можливість зберегти життя та здоров'я сапера, а це основне.